Привіт, друзі! крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наше відео. А ми починаємо. Військовослужбовець Росії розповів про критичний психологічний стан солдатів РФ. Російські загарбники не витримують напруження на фронті і починають розстрілювати своїх товаришів по службі. Один із таких випадків стався з військовослужбовцем РФ із 12-ї роти. Під час телефонної розмови, перехопленої оборони України, ворог розповів знайомому, що напередодні їхньої розмови сталася НП. З 12-ї роти вчора в одного бачок, потік, він почав по наших бити ріжок висадив. Його розвідники ліквідували, я його вчора тяг допомагав, зізнався росіянин. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Стан та який почав розстрілювати своїх, залишився невідомим. Також, як повідомлялося раніше, військовослужбовець РФ розповів дружині про професійну аеророзвідку ЗСУ та ставлення окупаційного командування до особового складу. За його словами, військове командування наказало всім кидати своїх поранених товаришів по службі на полі бою і тікати. У перехопленій Гурміноборони України розмові російського військовослужбовця з дружиною з'ясувалося, що ворог встановив у зоні бойових дій нову валюту горілку. Всі замовляють горілку, надсилають по два, півтора, три літри. Тут це валюта замість грошей, каже загарбник. Коли він дізнався від дружини про обстріл Білгорода, то заявив, що ЗСУ постійно обстрілюють позиції армії РФ, оскільки вони знають усі координати. Пташки над нами прям літають, усе знімають, усе фотографують, все видно. Знають, на мою думку, вже всіх в обличчя нас поскаржився окупант. За його словами, загарбники також запускають свої БПЛА, але нічого не можуть розглянути на позиціях ЗСУ. Крім цього, інструктори, які вчать військових РФ надавати собі допомогу, відкрито визнають, що загарбників готують до м'яса. Пацани розповідають, коли йшли в штурм, кажуть, у нас багато падають. А командир кричить: поранених не чіпати, кидаємо всіх, біжимо далі, ні до кого не підходити. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.